Сегодня напередодні Пасхи я знаходжуся у храме, який знаходиться, можна сказати, на території Севастопольського парку. І ось тут світять різні яєчки і булки. Я свою теж освятив, можете поглядіти. Ось ходить священник, і ось люди прийшли. Ось їхні булки. У Мінську, прямо в парку це знаходиться. Ось, бачите, всі які радісні, вже посвятили, вже будуть благодать на їх зійшла. Ось вони, святар, як називається, батюшка. Бачите, як він здоровий. Ну і мене теж він поки обрізав. Ось така церква, ось яка вона, глядіть. От, Надюша, для тебе я обіцяв тобі відео зробити. Ось я його і зробив. Навіть з собаками приходять. Ось, ну зараз можна сходити в саму церкву. Поглядим, як там. Ну, яке набоженство зараз йде. Ну, заходимо в церкву, поглядим, яка вона у середині. Я пойду напишу, хорошо? На середине церкви. Вот ваши иконы разные. Это запись. Ну теперь же в церквах іде трансляція. Ось і все. Надходяще у вас свято Воскрешення Христа, дорогі сябри. На гэтым я заканчиваю здымати. На гэтым
Як же той храм називається? Свято Живоначальної Троїці. Свято Живоначальної Троїці. Дякую.